Повернення додому 5 зниклих у Криму журналістів та активістів знайдено. Захопники їх відпустили неподалік Армянська. Олесь Кромпляс, Євген Рахно та Олена Максименко уже вдома. Катерина Будко та Олександра Рязанцева у дорозі. Зв'язок із ними втратили 9 березня. Затримали групу неподалік міста Армянська на Перекопському перешийку. Захопники називали себе самообороною Криму, були у військовій формі і розмовляли російською з московським акцентом. Наразі звільнені оговтуються від пережитого. Незабаром обіцяють розповісти всі подробиці полону особисто. Із журналістами спілкувалися їхні родичі. Ті розповіли, зниклих тримали в Севастополі на гауптвахті. Тричі на день годували, проте морально знущалися та сильно били, як дівчат, так і чоловіків. Також не повернули журналістам їхні особисті речі, чималу суму грошей та дорогу техніку. До полонених не висували жодної вимоги, не пояснили медійникам і мету їхнього затримання. Досі невідомою залишається доля 3 активістів – Ігоря Кириченка, Андрія Щекуна та Анатолія Ковальського. Була сережка в ухі, от здесь, от на хреще. Її вирвали, ну так, дуже жорстоко, сказав, що він гей. Есть на голове след от удара прикладом по голове. Ну, то есть его, ну, его достаточно жестоко избивали. Признайтесь, что вы писали заказные статьи. Видели ее статьи и то участие, которое она принимала в событиях Майдана. И основной вопрос был, они не верят, что это все происходит бесплатно.